Робота саме над аудіоверсією книги тривала понад 3 місяці. Авторка сама озвучувала персонажів казки. Це вже третє видання Ангеліни, яке можна не лише почитати, а й послухати. Книга не містить прямих медичних рекомендацій, але вона допомагає дитині повірити в себе. А батькам дає можливість просто, легко і зрозуміло дитині пояснити, що з нею відбувається. Що це не те, чого треба боятися. Тепер він просто змінить свій образ життя. За сюжетом книги, головна героїня потрапляє в чарівне королівство Діабетія, в якому царює тиран Діабетич. Саме його вона і має подолати, щоб визволити свою подружку Глюкозу. Авторка під час презентації аудіокниги подарувала декілька примірників миколаївським бібліотекам. Багато дисків, аудіокниг і класики, і сучасно для людей, які зовсім не бачать. У нас є такі читачі, тому що ми маємо що для них запропонувати. І книги Ангеліни Крихелі, у нас є всі книги і, скажімо так, на матеріальному носії, це в вигляді книги, і аудіодиски, аудіокниги, оскільки вони мають попит. Хронометраж казки – близько 2 годин. Запис голосу та озвучення здійснювали на професійній студії звукозапису. Тут можна почути і скрип дверей, і тупотіння конячих копит. Тому дитина, прослуховуючи казку, повністю поринає в чарівне королівство. Ангеліна пише більше для малюків. Ця книга вже розрахована на більш старших дітей. Малюки книги читають. В нас на молодшому відділі, там на першому поверсі є її книги. Всі книги, які були видані. Наразі вирішується питання щодо перекладу книги «Королівство Діабетії» англійською мовою. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.